моє шанування всім тим, хто з тих чи інших причин вирішив провести цей вечір в авторській програмі «Корнієві казки». З вами я, дядечко Корній. Сьогодні з вами ми помандруємо, скоріше не так, ми запросимо гостей. І наша сьогоднішня гостя буде незвичайною панянкою, а такою, що дуже розуміється, як на маленьких, так і на дорослих любителях казок, історій і всіляких оповідок. З великим задоволенням представляю вам сьогоднішню гостю – Катрусю. Доброго вечора. Доброго вечора. Катрусю, я знаю, що ти полюбляєш казки. Так, полюбляю. Чи схоже те, що відбувається навколо нас, на казку? Важко сказати, але ми можемо самі створити наш світ як казку. Як? Особливо з нашими дітками в закладі дошкільної освіти. Я знаю, це що дуже легко. Я знаю, що маленькі діти дуже полюбляють слухати. Які казки люблять діти, з якими ти працюєш? Українські народні казки. А що саме? Колобок, рукавичка. Чому діти з покоління в покоління постійно слухають одні й ті ж самі казки? Колобок, рукавичка, панкоцький. Чому? А їм дуже цікаво, тому що особливо в мене в групі дітки маленького, ще з 2 до 3 року життя, ним дуже легко сприйняти ці казки. Корній Іванович Чуковський, мій тезка, чи я його тезка, казав, що найцікавіший вік у людини – це від 3 до 5 років. Ти мріяла стати вихователькою в дитинстві? Так. Я завжди знала, що я хочу бути вихователькою. Навіть коли мама казала, коли ти будеш поступати вже в 11 класі, я казала, чітко знала, що я хочу бути вихователем. Возитися з маленькими дітьми. Так. Мрії збуваються. І сьогоднішня історія теж буде про мрії. Але саму казку, звичайно, розкаже наша гостя Катруся. Їжачкові загадки. У великому лісі жив собі маленький неслухняний їжачок. Всі його любили та ще й нахвалювали. Мовляв, який маленький, а такий розумний. Загордився їжачок і вирішив піти у світ і жити своїм життям. Прийшов їжачок прощатися з дідусем. «Прощавайте, дідусю, я піду у світ, тож на вечері мене не чекайте». Дід уважно на нього подивився. «А з матусею ти вже попрощався?» «Та ні, вона ж не зрозуміє, що я вже дорослий, що й не відпустить. Скажіть ви їй якось». «Тоді прошу тебе, малий, знайди для мене відповіді на 3 загадки. Перша – що у світі найм'якіше? Друга – що у світі найсолодше? І третє, що у світі найбільше?» Маленький їжачок засміявся. «Та я і так знаю, найм'якіша – це пір'їнка, найсолодше – це яблуко, а найбільше – це оте дерево, що росте за нашою хатою». «Ти помиляєшся, мій любий. Та може, як походиш світом, то дізнаєшся». А їжачок тільки махнув лапкою та й побіг. Він, бач, вважав себе дуже великим та розумним. Отож, малий їжачок поблукав таки лісом. Порадів сонечко, порався з метеликами, поїв ягідок. А ще їжачок усім, кого зустрічав, розповідав, що він уже великий і дуже розумний. І не помічав, що мешканці з подивом на нього дивилися, хто не з розумінням дивилися. Настала ніч. Лячно стало маленькому їжачку. Там за дерева ніби хтось виглядає, там хтось очима в кущах виблискує, всюди щось шародить, крадеться. Десь сова ухнула, щось пискнуло. Тихо пролетів кажан, ледь не торкнувшись крильми їжачкового носика. Що й казати, не очікував маленький мандрівник такого. Раніше він бачив ліс,
але тільки за світла, і гадки не мав, як він може змінюватися вночі. А тут іще холодно стало, та їсти хочеться. Спробував їжачок на землі влаштуватися і трошки поспати. Та де там? Холодно і жорстко, і якось вороже всюди, і зовсім незручно. Ледве бідолаха дочекався сонечка. З першими проміннями побачив їжачок стежку, яка вела до його хатки, і якнайшвидше побіг додому. У дворі його зустрів дідусь. «А що, мандрівнику, чи знайшов ти правильні відповіді?» «Ой, дідусю, як я радий вас бачити! Здається, я все зрозумів!» «Ось що я думаю. Найм'якіше – то ліжко, яке для мене застелили матусині руки. Найсолодше – це молоко, яке мене матуся поїла ввечері в нашій хаті. І врешті-решт, найбільше – то матусине серце, бо воно вміщає мене. І я дуже сподіваюся, що вона мені пробачить». І маленький їжачок розплакався. «Ось тепер ти справді знайшов правильні відповіді», – сказав малюку мудрий дідусь. Маленькі діти рано чи пізно, точнісінько так само, як і маленький їжачок, відправляються в доросле життя. Яким стане доросле життя, залежить від вас, матусі, татусі, бабусі і дідусі, а також всі ті, хто створюють казкову атмосферу навколо наших малюків. А я вас закликаю не забути поставити подобайку під цим відео і підписатися на нас у соціальних мережах. До побачення, мої маленькі їжачки. Добрих, казкових, веселкових снів. Почуємось.